Ну і сьогодні російські військові завдали удару так само по Херсонщині. Село Комишане потрапило під обстріли. Унаслідок отримали поранення четверо людей, у тому числі 5-річна дитина. Про це повідомляє прес-служба Херсонської обласної військової адміністрації. Наразі відомо про 4 поранених уламками боєприпасів. Травмовані 2 жінки, чоловік та 5-річний хлопчик. Дитина у стані середньої важкості. Усіх потерпілих шпиталізували. В ОВА закликали жителів села перебувати у підвалах або у погребах під час обстрілів. Ну а те, що росіяни не будуть зважати на мирне населення і жодного співчуття чи жалю до українців в них немає. Нехай навіть ще вчора вони цих українців вписали в Конституцію як своїх ісконно русських людей. Підтверджую ще один такий цікавий діалог з російського пропагандистського шоу. Про що йдеться? Йдеться про те, що на російському ТВ один із запрошених поставив такі чи то риторичні, чи то філософські питання ведучому Карену Шахназарову. Це такий режисер, хто не в курсі, з людської точки зору. Він згадав, що от, мовляв, коли у нас була трагедія в Кемерово, там горів торгівельний центр і загинула у них певна кількість людей. А він, каже, був у Києві і біля російського посольства побачив чимало квітів, які принесли кияни тоді на знак співчуття мирним невинним росіянам, які загинули в торгівельному центрі. І тут же цей спікер згадує про те, що зараз, після трагедії у Дніпрі, коли російська ракета поховала під завалами кількадесят людей, деякі росіяни, нехай поодинокі, але були такі, понесли квіти до пам'ятника Лесі Українки, що стоїть у Москві, таким чином намагаючись виказати своє співчуття тим, хто загинув у Дніпрі, попри те, що ракети були російські. Ну і, власне, ми всі бачили ці кадри, коли дівчина, як тільки кладе квіти до пам'ятника, вже стоять автозаки, її тут же беруть, ховають в автозак і увозять. Тому що це там знову якась дискредитація СВУ, армії російської і все інше. І от цей експерт задається питанням, чи варто аж так перегинати палку, чи не можна ж тут говорити про співчуття і людяність, бо тут же йдеться суто про людські емоції. Ну і от що відповідає йому режисер на питання, чи можна проявляти людяність до звичайних українців. Понимаете, человеческая точка зрения неуместна во время войны, вообще-то, по большому счету. Во всяком случае, та точка зрения человеческая, которая уместна во время мирных действий. Это понятно, и с этим ничего не поделаешь. С этим ничего не поделаешь, но идет война. К сожалению, не время для цветов, и надо понимать, что это такая история, и так она сейчас разворачивается. Я уже сказал, что я с большим уважением отношусь к народу Украины, считаю, что это народ, и... Да, самостоятельный народ, но в этом смысле и ответственность этого народа. Вообще-то они предали. Для нас они предатели еще, это несколько еще усугубляет ситуацию. Для нас это предательство, и в этом смысле это ответственность народа Украины. Вообще-то они предали. Для нас они предатели еще, это несколько еще усугубляет ситуацию. Но для нас это предательство, и в этом смысле это ответственность народа Украины. Я к нему испытываю уважение, но он тоже отвечает за то, что он делает. Ось така повага від Шахназарова до народу України. Ну, не треба нам ваша повага так точно, ви чули, да? Предателі, ну, це він якось, мабуть, сам себе намагався і всіх інших впевнити в тому, що говорив. Але, звісно, про яку людяність може йтися, коли ці нелюди давно вже не вважають, я думаю, самі себе людьми.